Знаєте, наші журналісти завжди відстежують це, і завдяки нашим журналістам, нашим камерам глядачі усе це наші почують. Але все ж таки до інших тем, так, у якій справі завтра викликають особисто вас та Ігора Мосійчука на допит до Генеральної прокуратури? Я так розумію, справи про підкуп депутатів у Верховній Раді. Там така кількість справ, де ми так чи інакше фігуруємо, що я вже не дивлюсь просто ніколи. Вони відверто, тут зрозуміло, чому так. Я щось не бачив, щоб депутати з БПП ходили на допит. Я щось не бачив, щоб депутати з Народного фронту ходили на допит. Це просто спроба тиску, вони заважають роботі. Я, наприклад, планував завтра працювати в Рівненській області, моїй рідній, але мушу туди поїхати пізніше, бо вранці йду Генпрокуратуру. Якщо не піду, будуть казати, що ми боїмося, і звинувачити в тому, що ми не ходимо. Ігор Мосійчук завтра має зустріч із виборцями у Хоролі на Полтавщині, де унікальне підприємство Хорольський молококонцерний комбінат по протекції російського олігарха, спонсора ДНР Костянтина Малафеєва, в компанії якого до цієї війни працював Ігор Гіркін, він же Стрілков, намагається загарбати у українського народу. Це стратегічно важливе, унікальне підприємство, Хорольський молококонцерний комбінат. Але замість того, щоб працювати в полях, де треба, і ви бачите, що на відміну від інших депутатів, які на морях, на океанах, наша радикальна партія працює. Олег Ляшко цими днями має зустрічі в Одесі, в Миколаєві, в Херсоні. В мене запланована ще Львівщина, інші депутати теж багато їздять. То ми замість того, щоб більше працювати з людьми, виконувати свій безпосередній обов'язок, кожен день, як на роботу, входимо чи в Генпрокуратуру, чи в СБУ на допит. Ну як це називається? Це 37-й рік. Пане Андрію, от ще цікавить ваша позиція, так, стосовно подій, які відбувалися у п'ятницю, коли, зокрема, Генеральна прокуратура прийшла із обшуками до Національного антикорупційного бюро. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що це таке? Це міжособна війна, яка починається між двома відомствами? Чи справді це ось такі факти, вони на користь, так би мовити, перехресний контроль? НАБУ буде викривати там корупціонерів, наприклад, у Генеральній прокуратурі, цікавитися ними, а Генеральна прокуратура також слідкуватиме за тим, аби все прозоро і чисто було у НАБУ. Знаєте, я от думаю, як правильно сформулювати. Як людина, яка закінчила університет за фахом політологія і аспірантуру за спеціальністю політичні інститути, то, мабуть, маю право сказати, що весь політичний аналіз не вартий тої мудрості, яка є в наших прислів'ях, наших приказках. От якраз холодна війна між НАБУ і Генпрокуратурою, яка стала вже перейшла в гарячу стадію, її можна охарактеризувати трьома словами однієї української народної приказки, ну там не зовсім пристойне слово, думаю, як замінити. Ну, суть чому? Гвалтувала жаба гадюку. Це те, що в принципі зараз відбувається з силовими структурами. Ну тут не назвеш інакше. Вони конкурують між собою за впливи. ГПУ з МВС, МВС з СБУ, СБУ з ГПУ, НАБУ з МВС, НАБУ з ГПУ. Ну пани б'ються, мужиків лобитрі. А пане Андрію, от у такій ситуації, так, на вашу думку, чи слід очікувати так справедливого розслідування у справі Олександра Онищенка? Ми знаємо, ну принаймні про це заявляли у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, що зокрема наступного тижня будуть клопотати, аби його оголосити у міжнародний розшук і потім екстрадіювати до України. От як ви вважаєте, наскільки це можливо, особливо у контексті ось тих подій, які відбуваються між двома відомствами? Я думаю, що враховуючи те, що Онищенку дали втекти, так само, як рік тому дали втекти Клюєву. Ви ж подивіться, коли їм треба репресувати когось політично неугодно, то вони проблять порушення, плюють на закони, на регламент, на статус народного депутата і за півгодини без дотримання процедури саджають, як, наприклад, посадили Ігоря Мосійчука, нашого колегу, який свою невинуватість довів в судах всіх інстанцій. Коли треба саджати корупціонерів, злочинців, які і в часи Януковича розграбовували державу і зараз, то подивіться, що відбувається. Вони затягують час, аргументуючи це процедурою, регламентом, всім іншим. В результаті дають їм тікати, очевидно, не за безплатно вони це роблять.
Пане Андрію, дивіться, Надія Савченко на завтра закликала українських громадян вийти на акцію під Банкову і вимагати у чиновників і у нашої української влади все ж таки якихось конкретних дій щодо повернення українських бранців. Якось радикальна партія на це реагуватиме, долучатиметеся, ви не долучатиметеся, робитимете якусь заяву? Слухайте, я втомився, ну що ми говоримо зранку до ночі? Чесно, от мені остогидло вже говорити про Савченко. Все і так зрозуміло. Зранку до ночі ми переливаємо з пустого порожня. Савченко не катували, як катують зараз Грозного мого товариша Миколу Карпюка. Як катують Стаса Клиха, так само в Грозному. Як знущаються відверто над Сінцовим. Ні в кого з них нема трансляцій. Багатьом з них... Над ними та відверто знущаються, і точно їм московські запроданці, такі як Савченко, не допоможуть. Я не буду більше нічого говорити про Савченко і в ефірі вашого шановного каналу теж. Все і так зрозуміло для всіх. Дуже дякую вам, пане Андрію, що знайшли час долучитися до нашого прямого ефіру. Дякую сьогодні. Вам. Народний депутат України Андрій Лозовий щойно був із нами на прямому зв'язку.